Шановне товариство, що я хочу відкоментувати? Це серйозна посадова особа, вони роблять такі заяви, а я вам скажу як військовий. Значить, хочу вам навести деякі цифри. На сьогоднішній день джавеліни, англійські ці протитанкові установки навіть не йдуть на склади, вони моментально поступають у війська. Це перше питання. Друге питання. Якщо взяти джавеліни, англійську зброю і наші стугни, в загальному їх є в два рази більше, ніж у Росії танків. Це на рахунок танкового вторгнення. Не вірю. От не вірю і все. Це раз. Друге. Щодо наземного вторгнення, уявіть собі, штурмувати... Ви уявляєте собі, люди, що таке міські бої? Штурмувати Харків, Дніпро. Це ж шалені втрати. Це раз. Це величезна потуга повинна бути живої сили. А в кожному місті потрібно ще залишати гарнізони. Де люди? Це друге питання. Третє питання. Що стосується, замміністра правильно сказала, тільки вона не сказала чітко, скільки потрібно днів. Вона сказала на рахунок формування, зараз є по всьому кордоні батальйонно-тактичні групи. З батальйонно-тактичних груп формуються ударні групи. Так, щоб сформувати ударну групу, потрібно від 7 до 10 днів. Станом на вже жодна розвідка не доповіла, що починається формування батальйонно-тактичної групи. І останнє. Що стосується масованого удару з повітря. А за скільки днів вони це можуть зробити? Від 7 до 10 днів формування батальйонно-тактичної групи. 3 дні. Тепер, що стосується... Це при наявності... Не 150 тисяч чоловік, а як мінімум два рази більше. Тепер, що стосується, хоча вони варіяти, вони можуть і так. Тепер, що стосується, тобто наземну операцію, от я вам гарантую, ми їх не пропустимо. У нас є на випадок того сповіщення, і де ми збираємося, в яких запасних районах, де формування йде, і так далі, в Національну гвардію. В нас це вже доведено. Доведено і до ветеранів. Зокрема, от до батальйону братства генерала Кульчицького, яке налічує 4600 чоловік. Можете собі уявити. Тобто, все і в Національній гвардії, система сповіщень і так далі. Тепер, це на рахунок того, коли зв'язок ляже. Тепер далі. Роздислоковані, якщо хтось каже, що зараз буде удар по наших складах, по наших командних пунктах. Шановні, давним-давно все роздислоковано. Це друге питання. Третє питання. Чого вони доб'ються повітряним ударом? По-перше, худо-бідно, але міста-мільйонники прикриті. Ну, не слухайте оці от дурні панічні, що в нас нічого нема. Ну, є. Угу. Ну, є. Частково є. Так, щось... оборони, так? Так. Угу. Так, звичайно, щось прилетить. Так, будуть страшні економічні втрати у нас. Так, будуть неповторні втрати, так як на військовій мові це 200. Чого доб'ється Путін? Путіну ж не потрібно, щоб нанести удар і все. Путіну потрібно або захопити Україну, але я думаю, тут питання навіть в інакшому. Путін ще починає піднімати ставки. І зараз іде, як росіяни кажуть, війна в гляделки. Зараз навіть не питання в Україні. Путін зробив одну величезну помилку. Він настільки підняв ставки, що він хотів тицнути мордою в болото НАТО. І отут уже піднялися Сполучені Штати Америки. Тому зараз Україна, як привід, але основна дискусія зараз йде між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Тому я би не... як мінімум, на дні не рахував оцю загрозу. Що нам потрібно? І ключове, що нам потрібно? Кожен день, який ми виграємо, кожен день робить нас сильнішими. У нас зараз змобілізувалося, у нас зараз повністю заповнені штати в Збройних силах. Ну, ні для кого не секрет, що батальйонно-тактичні групи були наполовину недоукомплектовані. Зараз доукомплектовані. Зараз підтягнулися резерви Національної гвардії України. Зараз, як мінімум, вже в східних районах, я от наводив приклад Сум, так, що почалися навчання тероборони. Так і по інших областях.
прибуває чуть не кожного дня прибуває зброя. Тобто кожен день робить нас сильнішими.